Товарищ инспектор, Всеукраинская правозащита, дорожный контроль. Скажите, пожалуйста, вы нормально себя чувствуете, останавливать здесь автобусы? Да, нормально. Все остальное, вот мое удостоверение, мое удостоверение личности. Моралов Владимир Владимирович. Скажите, Так. пожалуйста, ваш автомобиль стоит без порушения правил дорожного руху? З порушенням правил дорожнього Уберите руху. его, пожалуйста, Зараз отсюда. убираю. А документы вы взяли в руки водителя зачем? С какой целью? Скажите, пожалуйста. Тому що він створив аварійну обстановку тільки що на перехресті. Водитель, вы согласны с тем, что вы створювали аварийную обстановку? Не трошки неправильно поїхав, не зміг затормозити. Фото-видеофиксация есть? Ну є в мене реєстратор. все. Видеорегистратор Шановний, не почекайте, подходит. почекайте. Видеорегистратор не подходит. Не мішайте займатися, я вас не прошу. мешаю. Я предоставляю Ви бачите, юридическую яка помощь водителю. в державі ситуація. Да, я вам рассказываю. Видеорегистратор не может быть доказом. Добренько. Его нет на балансе МВД. Дайте мені їхати. Документы віддавайте, предупреждайте и можете Шановний, ехать. щасливої дороги. Нет, говорю, Ні, я вас не буду можете- слухати. Можете сделать ему Шановний, попередження. не можу зробити Точніше, йому зауваження попередження. попередження. Тому що він тільки що створив аварійну обстановку. На основании чего вы составите протокол? Я На не могу основанні понять. того, що в На мене основанні на чого? реєстраторі Реєстратор записано. не є як доказ. Ви порушуєте Добре, законодавство. щасливої дороги. Є реєстратор. Во-первых, голос не повышайте. Счастливой дороги. Вы сейчас повыше. Шановний, Что не такое? я зараз повишу. А то что будет? Нічого не буде, просто ви ведіть себе Не культурно. фальсифицируйте протокол. Слушайте, Отдайте мені документы, треба- сделайте зауваження, мені треба отпустите. їхати. Водій Мені на треба червоне їхати. світло проїхав. Я вам еще раз Посвідчення говорю. покажіть. І Я вам затримуєте показував. людей. Покажіть мені, будь ласка. І посвідчення. Я вам Затримуйте показывал на Посвідчення, видеокамеру. посвідчення мені своє Де покажіть. посвідчення? Что рот закройте, не орите на меня, Я на вас понятно? не ору, я Так и нормально- все, я вам еще раз Шановний, говорю. я нормально- Руки от меня уберите, Я нормально з сказал. водієм говорю. Дай посвідчення. Во-первых, уберите свою отсюда машину, во-вторых, Во-первых, отдайте уберите сами документ. себя отсюда. Сейчас ты себя уберешь, ты, блядь, Ви хам. не Не тикайте. тикай. Да я хотел... Руки убери, ты чё, а? Не тикайте. Все, щасливо. Вызывай сюда ответственного. Ответственного вызывай сюда, слышишь Шановний. ты? Ответственного вызови сюда. Шановні, Ответственного Шановний, вызови. почекайте. Ты руки будешь своих Шановний, родственников почекайте. растягивать, ты понял адекватно меня? Ты, поводитесь. Водій Ви тільки не що... говорю, ты меня тикайте. понял? Вы Да, не руки тыкайте. от своих родственников растягивай. Вислухайте, Ви не вислухайте тикайте. сюди. Толкается. Водитель. Машину убирает сюда. Убираю. Водій тільки що пішоходів чуть не збив. Пішоходи тільки що, щоб ви почули, як Так пішоходи... сделайте зауваження, відпустіть. Так Не ну надо що Так ходить. що, так він в следующий раз їх зб'є, якщо їм робить ви зауваження. підбігли, я- А що буде, що статі протокол, я Та я понять не йому можу. навіть зауваження не зробив, ви Та ви підбігли. Ну, ви що, Да. дасте зауваження Так зробити? вести чи нормально що? все равно, то хамите. А я- Ви нормально До свидания, ведете. забирайте машину Ну, отсюда. Ви прийшли, захищаєте Машину забирайте, я Я говорю. навіть йому зауваження не зробив. Він тільки Хорошо, що, до люди... свидания, говорю, машину забирайте. Вислухайте Ну, мене. слушаю. Тільки що люди тут того стоять, проїжджає на червоне світло. Цей водій проїжджає на червоне світло. Люди біжать, кричать до нас. Ми їдемо, махає, дивіться, дивіться, звідти це хам, ми виїжджаємо. звідти виїжджаємо, ми до нього Я нічого не подошел, можемо. я представился, кто я? Да, Представился. да. Я вам скажу, что Так я ему даже- регистратору вы не можете сказать протокол. Вы что сказали? Чого Могу. не може? Чого Его не нет на може? балансі МВД, его А нет він 30 не повинен. Так люди кричать, Він не люди повинен кричать, бути свідки на люди були. Так що ж ви свідками людей не покликали? Так ну Розкажіть. що, я не спів їх навіть це, я підійшов до Ви водія. робили кипіш. Хорошо, робили а кто вам кипиш. дал право останавливаться с нарушением правил дорожного движения, расскажите. Ну, расскажите. нарушение? А Что нет нарушение? Ви зупинили маршрутика Ви без нарушення і стоїте? писати протокол на нього. Він Так, там і Так писати, маячки ми включити надо, повинні, маячки ми включити надо, повинні. маячки Тут 30 включити метрів надо. є до Я знака. хотів на кінець, Так, ну, а Маячка какого не знака? треба. Вон знак зупинка автобусна, 30 метрів, шановний. Да вы что, Правила это дорожнього не руху зупинка? пише. Це зупинка. Знак там висит не зупинка? Ну, Зупинка, так, шановний, ну, зупинка. это не зупинка, Знака расскажите є мне. Да, Це ну не я зупинка. його прошу. зупинив, Але хотіли ми на кінечно На поїхати. кінцевій пишеться протокол на водія маршрутки. Тут Не ніхто не тут. складав би протокол. Не тут, а ми просто де? встановлюємо На дані, кінечній. їдемо на кінцеву його. Я Ми не зараз можемо затримати людей з А маршруткою. я думал на тут. месте скоєння злочину. Та ні? ні. Ні, на маршрутчика Їде, ні. на маршрутчик їде на кінцево, тому що людей не можна тримати. Короче, я вам Що я, рассказываю. тут Вам буду- надо было остановиться, включить проблесковые маячки. Да, В этом надо вопросов було. нет. Да, Ну, ви я стали на підійшов до секунду, нього на секунду щоб сказати, щоб він на питати, де кінечно їхав. кінцева, не кінцеві А ви не з дали нею тут розбиратися. навіть розказати йому навіть. І Він благодаря нічого вам не ми понял. почали Не надо порушника. толкаться, потому что... Та ні, ви не дали нічого навіть йому розказати. Прибігає Ну, все, чоловік, кричить інспектора. з дитиною на руках, кричить, дивіться, що Все, він до робить. свидания, забирайте машину. Щасливої дороги. Я занят, у меня рука снимает.